знаю. Я що я хотів почути? Розумієш, напевно, а ви мені дали на танцю, знаєш, що вони... Ну, правильно, що і ви, добре, розумієш, твоя думка, ви дружите. Ваші штуки дали стихо. Чей? Бо все там мав бути ваш, не можна. Якщо кажуть, що й це віддуватися. Ні, ну дуже рано. Роман, твоє здоров'я, щоб ти був щасливий, здоровий, щоб мама твоя була здорова. Іра, яка Іра? Наша Іра. Іра на кордоні, ми тебе вітаємо. Наша Іра, давай. Я за тобою спочатку. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Засклалася нова пара. Літа і оператор. А який не важно? На програму. Івано-Франківський патруль, Іра, ти розумієш, тепер переміг на формат. Іра, пробач. Але не формат, йому вони були двоє. Не формат. Я, Іра, я б сказав, їбать мій лисий черп, але я заріс. А тепер Діма передасть Ірі привіт. Діма. Діма, Ірі, привіт. Я чекаю... Ану, Андрій, скрути музику, бо щоб мене люди не чули. Напевно, в Італії вже спекли пряники, зібрали ялинку, зробили цукерочки. Тому я ні на що не намікаю, але я чекаю. Чекаю подаруночків, ну бо як це, людина поїхала, звідки треба щось привезти. В корпоративну ніч, ну дайте мені, воно мені. В корпоративну ніч на Вісніці. Я тобі бажаю... Володимирович. Іринко, я тобі можу сказати, що у 2017 році тебе буде зовсім інший колектив. Тому що цей не дозріває до цього часу. Іра, ми тебе любимо, хлопчим. Все, майже всі. Ждемо. Сказав Леонід. Коротше, всього тобі найкраще. Коротше, без цього не вертайся. Без кукер. Без.